Розтрощений автобус та покручений, наче консервна банка, легковик. Картина не для слабкодухих. Ця моторошна аварія сталася біля Києва на Одеській трасі. Очевидці кажуть, водій Volkswagen мчав на шаленій швидкості і не встиг зреагувати на маршрутку, що загальмувала на світлофорі. Момент страшної ДТП зафіксували відеореєстратори. Ось добре видно, що Volkswagen іде на обгін і за лічені секунди вже таранить автобус. Удар був неймовірної сили. Двоє пасажирів, чоловік та жінка, загинули миттєво. А от водія легковика врятувала подушка безпеки. До лікарні забрали і 16 пасажирів автобуса. Серед травмованих є дитина. Щодо водія Volkswagen, який скоїв зіткнення, він отримав травму і доправлений до лікарні. Також він затриманий, знаходиться в спеціальній палаті під наглядом працівників поліції. А от цьому столичному водієві неймовірно пощастило залишитися живим. Він на повній швидкості зіскочив з дороги, зніс світлофор, дорожній знак і летів би й далі, якби не рекламний щит. Очевидці аварії кажуть, водія просто занесло. Закривавленого чоловіка довелося вирізати з автомобіля. Зараз він у лікарні, а правоохоронці з'ясовують, що ж насправді стало причиною цієї карколомної ДТП. Ще одна аварія в Києві одразу з трьома автомобілями. В те, що сталося, спершу навіть повірити важко. БМВ зупинився на узбіччі, бо зламався. Добросовісний власник Вольво пригальмував і вирішив допомогти водієві, який безрезультатно крутився біля своєї машини. Автомобілі стояли за кілька метрів один від одного, аж раптом у БМВ влітає фура. Від потужного удару легковик відкидає в позашляховик, обидва котяться в кювет. На щастя, серйозних травм людям вдалося уникнути, але пасажирку БМВ та водія Вольво забрала швидка. В задній часті повністю нет БМВ. Вроді як предварительно жінка була в салоні, травмувалась, водитель вийшов із машини, так як вона сломалась, і, можливо, це уберегло його від травм. А ці харківські копи начебто й намагалися зробити все, аби уникнути трагічних наслідків. Але шалена гонитва за водієм-порушником закінчилася масштабною ДТП. Очевидцям вдалося зафільмувати божевілля, яке відбувалося на дорозі. Ось видно, як водій «Опеля» намагається чкурнути якомога далі від екіпажу патрульних, бо він зухвало порушив правила та ігнорував вимогу зупинитися. Легковик маневрує серед машин, і тут його наздоганяють копи. Патрульний «Пріус» буквально влітає в автомобіль втікача. Від отриманого удару «Опель» чіпляє «Део», яке попереду пригальмувало на світлофорі. В результаті розтрощені аж три машини, а двох патрульних забрали до лікарні. Приехали! На відміну від харківських, столичні поліцейські цього разу спрацювали блискавично. Посеред дороги вони помітили жінку, що намагалася самотужки зупинити Субару. Здивовані патрульні кинулися на допомогу. Різними сигналами вони вимагали водія загальмувати, але машина мчала далі. Згодом копам таки вдалося зупинити автомобіль. Не повірите, за кермом була п'янюща жінка, ще й без документів. І, як з'ясувалося, вона тікала від власниці машини, в яку кілька хвилин тому в'їхала на перехресті. Саму ж жінку ледве не розчавила.